Бій був розрахований на 6 раундів, але для перемоги В'ячеславу знадобилось усього 5. Перший раунд Ласков пристосовувався до розмірів Орлова, після чого перевага українця почала зростати з кожним наступним раундом. Непростий суперник, в принципі, виконав установку тренера моєго, працював по корпусу, ну і впоследствии це принесло свої результати, в итоге перелом ребра у суперника, і суперник відмовився виходити на 6-й раунд. Також В'ячеслав отримав привітання від президента Федерації боксу Луганська, який щиро пишається титулом боксера. Я рад, що він став чемпіоном і завоював такий титул, я вважаю, великий титул. Ми ще його побачимо. Це тільки початок, перший пояс. Я горжусь цим, як президент Федерації боксу і як поселковий голова. Отже, за декілька днів на Глоскова чекають чергові тренування, адже вже тривають переговори про наступний бій луганського чемпіона. Буквально от вчера разговаривал со своим промоутером Кириллом Чельниковым. Следующий бой намечается на май месяц. Соперник будет нигериец немецкого происхождения. Бой будет проходить в Москве, 10-раундовый бой следующий. Я уже буду отстаивать свой титул, свой пояс. Сейчас начну уже конкретно готовиться к этому турниру. Станіслав Листопад, Артем Чернявський, «Події спорт».